Влітку велосипед – незамінний вид транспорту у сільській місцевості. У місті їздити небезпечно. Чи так це насправді? Та що потрібно знати кожному велосипедистові? Ми запитаємо гостей, які сьогодні в нашій студії. Це Олександр Жилей, чемпіон України з велоспорту з 77 по 87 роки. Організатор змагань серед аматорів, мандрівник, тренер. І Яна Жолеєв, фахівчиня з велотуризму та активного стилю життя і веломеханікиня. Я вас рада бачити. Добрий день. Добре. Будемо спілкуватися про велосипеди. Ну, ви про них знаєте абсолютно все. Тобто це від того, як вони складені, і до різних засобів, з якими пов'язані велосипеди. Так? Намагаємось. Так. Ось, з приводу велосипедів. От ми почали говорити про безпеку. Це, насправді, питання номер один, тому що ми розуміємо, який зараз складний рух у місті. І ось тут, як ви захищаєте себе, своє життя, тому що ви постійно на велосипедах. Так. Давайте, з кого почнемо? Давайте, Павел, з мене, я почну, Ванда. Зараз дійсно дуже-дуже опасно їздити на велосипедах. І я бачу, що мої друзі з Києва кажуть, що навіть вони дуже-дуже багато їздять, і кажуть, що приїжджають, майже черкають. І що, ну, треба бути помітним цей раз, треба мати захист. От ми принесли там шолом, всякі яркі штучки. Оце можна ж показати. У вас так. Шолом з секретом. Ну, так. От такі шоломи. Це дуже одна з таких порад, зазвичай обирати шолом такий, щоб вам подобався, тому що це те, що ми носимо на голові, і те, що дуже рідко міняється. От такий я взяла як приклад. І, наприклад, тут ще шолом має от такий маленьку дрібничку, яка захистить вам життя, я вам скажу. Так, так, можна сказати, бо світиться. Так, до речі, в шоломі багато хтось думає, що в шоломі буде жарко чи щось. Якщо зараз їхати по такому сонцю з голою головою, то буде значно жарче, ніж в шоломі, бо він пінопластий, він продувається, там майже сквозняк. В ньому дуже удобно. Так. Угу. І шоломи підбираються завжди індивідуально, це як підбір взуття. Треба підібрати форму, треба підібрати дизайн, і це така річ дуже приємна, якщо вона правильно підібрана. Ну і так, і вона ж як незамінна, це ж обов'язково, треба так її мати. Так. Це норма їздити в шоломі, це повага до учасників, інших учасників руху, тому що проблема не тільки в машинах, які можуть вас збити, це може бути якісь проблеми на дорозі з дорожнім покриттям, собака, діти, тобто багато непередбачуваних ситуацій, і це не залежить ані від швидкості, більше залежить від досвіду. Досвідчені велосипедисти менше падають, ніж недосвідчені, але вони частіше і надягають шолом, тому що знають, що все ж таки лікуватися дорого, а хочеться бути здоровими і активними. Ну, у вас же тут стільки історій зібралося за весь час. Ми зібрали, одноразово взяли і дали об'яву, що кожен, хто принесе розбитий шолом, ми їм продамо шолом по собівартості. І нам дуже-дуже багато стало приносити шоломів, і дуже багато історій. Ну, більше, ніж півдесятка. Якби я в ці історії тут записував би, то можна було б книгу зробити. Тому що всі ці історії, вона одна на одну не схожа. Кожен попадає по-своєму. Я теж за своє життя, я перед цим подумав, спам'ятав, я 4 рази бився головою дуже-дуже сильно. Ну, кожен раз в мене був на голові шолом. Хоча я до вас, коли там приїжджаю, ну, вже не перший раз, іноді там раз без шолома приїхав, і город засвітився, люди кажуть, о, Жилей поїхав без шолома, а сам всім шоломом втюхиває. Так ми ті шоломи зібрали, і Яна не поломилась, і всі шоломи поклала клюйонку, землю і квіти посадили. І зараз у нас весь наш клуб в цих шоломах з квітами. Клас! Так можна ще його примінити ось як, так? Якщо розбився, можна ж зробити з нього вазон, і буде дуже гарно. І ті, хто шолома немає, і бачить ті шоломи з квітами, він говорить, а можна мені шолом, типу, зразу? Так, це дуже такий хороший ход, пояснюємо, так. І тріщини на шоломі – це тріщини, які потенційно могли бути в черепі. Так, що це реально збереження життя. Ну так, так. Тут така, знаєте, вона подвійно складна історія. Так, одночасно ми дивимося, квіточки гарно цвітуть, а ми ж розуміємо, що
чим, де вони могли цвісти. Іноді хтось повертається і каже, ото ми шолом, я полію, краще буду я полювати квіточки тут, ніж там, ніж там, да. Хтось. Так. От, да. Ще дуже важливий елемент захисту – це світловідбиваючі елементи на одязі. І дуже яскраве у такого прикладу – це жилет. От, жилет, який регулюється, надягається, і він яскравий, виразний і в день завдяки кольору, ввечері. Він активно відбиває світлофар і дуже-дуже заздалегідь водій бачить, що є велосипедисти і треба призупинитися і дистанцію. Вночі водії, коли бачать таке возить далеко, вони думають, що поліція і одразу по гальмам. Так, так, є такий ефект. От, бачите, як добре. Ось скільки у вас є різновидів, так? Велосипедистів, їх же дуже їх важко побачити. Особливо, якщо вони заважають. Повільніше їдуть, завжди автомобіль нервує, чомусь от так у нас. Ви знаєте, одна з важливих елементів взагалі навчання водія, навчання водія автомобіля або пішохода – це повага до інших учасників руху. І велосипедист є повноцінним учасником руху. І задача кожного з учасників – забезпечити безпеку руху. І чим більше транспортний засіб, тим більше відповідальність. Тому ми не виконуємо задачки, як, знаєте, в грі в комп'ютерній. Ми маємо думати про інших. І оця повага один до одного завжди, чому в Європі більш безпечно їздити, тому що там, і я була в Канаді, там теж коли здаєш на права, там акцентується увага на те, скільки разів ти перевірив ситуацію на дорозі. Як ти потурбувався про учасників, інших учасників руху. Тобто це не задачка, там галочки проставив, я тут поворот зробив, я тут показав і так далі. Ні, перша задача – це безпека. Пропусти, навіть якщо ти маєш право, пропусти, скинь швидкість, зроби дистанцію. Тобто повага до інших учасників руху, цього нам, мабуть, не вистачає. Ми повільно двигаємося, і автомобілі швидше, ми їм заважаємо. Вони нас не люблять, ми на автомобілі приїхали. І іноді вони агресивні, не хочуть приїхати поруч на ляка, а може навіть, щоб ти там десь задрожав. Так, ось. Є таке. Ми коли їздили в Грузії, це теж все таке, і в Грузії біля нас так приїжджають, і ми там з грузинами кажемо, що ви так близько приїжджаєте? Ти не бойся, джигіт, я все чувствую, все віжу, говорить. Так ми що робили? Брали і ззаді до багажника чіпляли дрючок такий, щоб торчав від нас, хоча б на півметра. І там флажочок. І тоді вони це бачать. Я велосипедистам теж би сказав, що візьміть отак зробить, і ви побачите, що вас будуть об'їжджати вже хоча б на півметра. Чиркати. Так. Я ж про що я кажу. Оце настільки зараз розповсюджено. От зараз їздиш містом, і мені здається, що навіть гіршою стала ситуація, ніж була навіть до війни. Так. Ми стали агресивні, бо ми злі, бо війна і так далі. Тобто це ще від... Так, рівень агресії, знаєте, якщо люди більш благополучні і спокійні, то агресія, звісно, зменшується вона на дорогах. І можуть почекати, можуть трошки пригальмувати, десь так. Пропустити. І це якраз говорить про те, що це можна робити. Так, можна. Так. Але щось, бачите, десь щось заважає. Яна, у вас ще так, там щось є? Це так. Ще один з елементів, який попереджить інших учасників руху про те, що є велосипедист, і треба... Це заднє і переднє світло, активне світло є теж дуже важливим елементом... Дуже агресивно, його видно за 2 кілометри. Ось як так, добре. Так. Угу. Це дуже важливий елемент для учасників руху. Тому що пасивне світло, це відбиваючі елементи, це добре, але якщо ви турбуєтесь про безпеку, це обов'язково. Знаєте, у нас є список речей, які ми рекомендуємо при покупці елементів. Велосипеди – це перші елементи безпеки. Шолом і світло.
Угу. От, все інше – це вже другорядне. Оце ліхтарик у вас? Так, це переднє світло. Це не, я не скажу, що це там потужний ліхтарик, але його достатньо для того, щоб побачити габарити. І для міста його більш ніж достатньо. Ми маємо ще ліхтарі на вулиці і так далі. Але це необхідні, необхідні так, речі. Ще тут є, ось я бачу теж це, елементи. Так, так? А так. Це що? Це для маленьких велосипедистів. От турбуйтесь про дітей. Шоломи, світловідбивайки – це те, що теж збереже ваш спокій і здоров'я дитини. Це просто необхідні речі, і батькам я б дуже радила. Ми виросли, там, я їздив без шоломи, зі мною все в порядку. То це помилка вижившого, і цю помилку краще не мати для своїх дітей. Одна справа в селі їздити, так, там, де немає руху іншого. Можна без руху. Можна без руху, там, де ґрунтовки, там багато живого каміння, яке підвертається, досвіду недостатньо, сил недостатньо, дитина падає, добре, що впала, збила ліктя. Я 4 рази падав, що... і не пам'ятаю, що мені залишав автомобіль. То я сам. Так. Так. Ось біля вас, пане Олександре, що то розкажіть таке? Я сьогодні прихопив тут зірочку, бо вона дуже-дуже гарна, красива. Вона важить всього лиш 340 грамів, і мені дуже подобається, я тримаю, в мене щось... І це український виробник. У нас є такі гарбарюки, вони вже, по-моєму, навіть в Польщі живуть, ну, почали не в Україні, і вони дуже-дуже багато чого такого роблять. Ну, і тут вона, це задня касета, яка для багато передач, та велика зірка в моє життя, коли ми їздили, то у нас спочатку було всього лиш, саме велика була 21 зуб, а тут 52 вже. І все время додають. Коли було 5 роки, потім сказали, шість зірок, так далі, всі удивлялися. Потім, ніфіга себе, потім 7-8, потім це вже кінець, потім 9-10, а тут вже 12. А, 12. Вже 12, так. Да. І мало того, що 12, так воно ще і росте, і вага така ж сама, як була у радянських. Ну так. Сашко вигравав колись змагання на бездоріжжі по горах на 5-6 зірках. То ж майстер, то мабуть. Ми тоді більше бігали, ніж їздили, бо воно не їхало. Ну так, звичайно, що зараз бачите, все ж вдосконалюється, так все росте виробництво. Так, і будемо мати, можливо, в майбутньому взагалі якісь такі новорочені велосипеди. Ви знаєте, все так росте. Я такий приклад, навіть мене дивує. Зараз і велосипеди, у котрих оце багато передач, і вони переключаються не тому, що ми там тросик тягаємо, а електронний. Тобто на кнопочки нажимаєш, і воно електронно включається. Зараз вже і кнопочок нема. Представляєте? Він відчуває. Він, у нього є комп'ютер на велосипеді, він рахує, з якою силою ти давиш, яка швидкість на дорозі, який ухил і так далі, все це перемножає і сам перемикає тобі передачу. Ти йдеш і таке педалі крутиш, і він тобі... Ну, добре, що ще педалі крутимо, так? Все ж велосипед повинен бути велосипедом. Вони поставили ці акумулятори вже стільки з цих хлопців, навіть стільки смішних історій. Я одну смішну історію розкажу смішно. Мій друг, ветеран такий, як я вже, він в Харкові там тренувався і поїхав до гори. Повертався з тренування. Їде вже устав, чувством виповнено довго, а тут мимо нього дід з корзини приїжджає. Ну, думаю, ладно, я вже вище того, щоб там за дідом ганятися, там, бо хай їде. Потім думаю, ну щоб мене отак легко, якийсь дід з корзини, я всіх дідів знаю, а тут так поїхав. Думаю, ні, треба загнати. Ну, доганяю. Щось не дуже можу догнати. Тут гора почалася якась. Я в ту гору говорю, упираюсь, ось я так не тренувався давно, щоб так шпарив ту гору. В кінці концов доганяю того діда, говорю. Ви такий молодець, ви так сильно їхали. Я еле догнав, він говорить, якщо мені акумулятор не сіл, то мені не догнав би ніколи. Так, цікаві дуже історії. Пане Олександре, у вас ціла книжечка, ну я так швиденько покажу. Ось тут смішні, цікаві історії з життя. Це Олександра Жулє, тут є багато їх, ціла книжечка. Оце ви в молодості, тут дуже багато ваших нагород, так, за чемпіонство, те, що ви колись отримували нагороди, та й зараз як ветеран також отримуєте, я так розумію, так, і вже тренер. Раніше замість грошей медалі давали. Ну, звичайно, що розуміємо, що так, що все це так було. Ну, і тут є ще і теж, ось тут посередині ми бачимо деякі світлини, так, це ось тут бачимо, скільки багато велосипедистів.
І тут от така от цікава книжечка. Ну так, вже одна, мабуть, у вас залишилася, так? Багато так. було? Всім роздарували. То це книжки, така історія. Вона то моя, але я до неї не маю таке відношення, що я писав на сайт був. І я на тому сайті, щоб люди підтримати, щоб люди заглядали туди, писав туди історію. Мене попросили, напиши, Сань, там, ти ж багато розказуєш. Я написав одну історію, ну, клас, дай ще. Я написав, вони взяли, не зібрали ті історії, на день народження подарували мені ту книгу. Мене ваш волос стали, я не вижитав такий подарунок. Тут приблизно 70 історій, а після того було написано ще 200 історій. Ще 200? Ще 200, буде, да. Книга? Може, я би... Є така мрія. Це було би дуже класно, якби це все записувати, тому що справді дуже смішні у вас завжди історії. Пані Яно, а ви ще маєте досвід, от як механіка, так? І ви можете розповісти про те, яким він у вас видався вже цього року, так? Наскільки можна було все зробити? Розкажіть, будь ласка, про нього, якщо можна. Там і коротенько, бо вже час вичерпується. Так сталося, що так, війна нас всіх змусила поглянути на життя по-іншому, і обставини так склалися, що я мала можливість поїхати в Канаду по спеціальній програмі для українців і вирішила, що я буду ефективніша в Канаді, зможу чомусь навчитися, зможу звідти допомагати своїм друзям-волонтерам і набути цікавого досвіду. До того часу я більше як консультант працювала, деякі роботи як веломеханіка робила, але, як то кажуть, обставини змусили, і я полетіла якраз під велосипедний сезон, це було кінець весни, попала в Канаду, і там вже через тиждень після прильоту я вже мала роботу веломеханіка в магазині. І цей досвід був просто, мені дуже подобалася робота, дуже цікаво, тому що ти, ну, з однієї сторони, обмеження з англійською, бо її було недостатньо для повноцінної роботи з клієнтами, повністю приділити увагу як веломеханік, і я була просто щаслива набути більше досвіду, налагодження, зборки велосипедів. А крім того, Канада, я одразу мала вже там велосипед, і змогла, так сказати, проїздити, проїхати на власному велосипеді, багато побачити чого. Це була в Ванкувері, це одна з Британська Колумбія, найкрасивіша провінція Канади. От і, скажімо так, велосипед дарує крила кругом, куди б ти не поїхав. Так, ось що? Так, це вже міжнародна мова, так? Ви можете спілкуватися просто якоюсь термінологією, так? Просто маючи досвід роботи з велосипедом. Так. Якщо ти, ну, це дуже вузька спеціалізована, скажімо, сфера, і якщо ти не маєш в ній досвіду, навіть там з хорошою англійською, ти не будеш з цим працювати. А не маючи англійської, ти, але знаючи елементи, все, ти цілком можеш вже там стати. Ну, наостанок, хочеться від вас почути рекомендації для тих велосипедистів, які літо не уявляють собі без цього транспорту. У вас досвід величезний, то я думаю, що по декілька слів можна їм сказати, так? Давайте, Яно, з вас почнемо, Олександр завершить. Я навіть не знаю, що найкраще побажати. Побажати дбати про себе, про безпеку, про свій комфорт і намагатися бачити наше місто і середмістя, тому що у нас багато і чим далі, тим більше місць для велотуризму. Я знаю, екоферми є якісь цікаві місцеві музеї. От вивчайте рідний край, знайомтесь, тому що велотусовка – це дуже цікава спільнота. Що набувати досвід. Будь ласка, Олександр. Я би рекомендував людям хоча б вихідні виїжджати на природу. І у нас є така маленька реклама Дмитрій Півцов. Він збирає людей біля Нового моста, там, де троє в лодці, і на вихідні бере цих людей, вивозить і катає по всьому біля... Це така велоспільнота. Да, да, да. Чудово. І він там набирає людей, і потім ті люди навіть возять за кордон. Правда, зараз такі пенсіонери в нього в компанії, і дівчата.
Чудово. Ну так, треба постійно мати на увазі, що є у нас в місті такі спільноти, є можливість поїхати не одному, а декільком, а це вже безпечніше. І спілкування також мати. І мати оті засоби, які допоможуть вам врятувати життя. Це не просто слова, це не просто, що ми так про це кажемо, а це дійсно. І приклади, які ви сьогодні привели, це, ну, на жаль, але є. Але є, і треба про це дбати, думати і розуміти, що безпека – це найперше, найголовніше. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні були з нами. Яна та Олександр Жулей, чудові люди, які прийшли сьогодні в нашу студію, багато чого ви зробили в тому напрямку, яким ви займаєтесь. І розвиваєтеся, і вам бажаємо великого успіху, і будемо чекати вас ще у нашій студії. Ми дякуємо, що приглашаєте. Так, дякую.